Дуже важливо у ці нелегкі часи приносити людям радость. Творча група програми «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаємо вам мудрости творити добро не лише про себе, але й про других людей. Бо мудро колись повів єдин учений муж, лим тось те не стратили у свою жизни, щось те удали другим людям. На початку февруара у селі Голубине, що на Свалявщині, відбувся вечір пам'яті з нагоди сторіччя ізвісного педагога, письменника, фольклориста, русинського культурного діятеля Михайла Івановича Молнара. Про це событие низько розкаже наша програма. У великій залі Голубинської сільської ради ніде було яблуку упасти. Тут зібралися многі частовані представники району, області, села та й родичі заслуженого вчителя України Михайла Івановича Молнара, котрому би ісполнилось 100 років. Михайло Іванович, як найстарший брат, він був нашим другим батьком. Батько у нас був дуже така скромна людина, дуже працьовита. Він турбувався нами у міру своїх можливостей, як селянин, малоземельний. В Америці бував на заробітках і так далі. А от Михайло Іванович, він, я так скажу, поставив на ноги усіх своїх братів і сестер. Він закінчив Мукачівську гімназію і, як кажуть, потягнув туди нас усіх. Ці молодші вже потім пішли при радянській владі, але нас там викладачі ще пізнавали. Молнар, то Молнар, то Михайло Іванович, то Василь Іванович, що то ваш брат. Значить, нам було дуже приємно, що і Андрій там вчив ще при них. Значить, всіх трьох Молнарів були там викладачі вже при радянській владі, які пам'ятали, а ми собі вже дівчатка там, то ваш брат, то ваш брат. Ну, далі дома. Дома дуже багато нам допомагав. І фінансово, вже як працював, там мав заробітну плату, бо вдома у нас батьки не мали заробітної плати. І фінансово, і таку підтримку, і особливо поради. Порадами, то значить, давав такі практичні, розумні поради. І ми йому за то, звичайно, вдячні всі, тому що кожен на собі відчув, яку допомогу, яку підтримку ми мали. Ми збиралися в нього вдома. Це були не звані вечори, а це була така невимушена зустріч з ним у колі найстаршого брата. Тут у нас є в огоньку фотографія. Він зібрав нас усіх, щоб вже батька, правда, не було вже живих. Так що його хата, його будинок, його подвір'я, то було, як кажуть, відкрито для всіх. Ну, я скажу, не тільки для родини, а все село при будь-якій потребі йшли без усяких перешкод до нього. Ніколи він не фальшивив, ніколи не підлабузничав, вмів, значить, як кажуть, не йшов на поводу там у когось, бо чогось так. Сміливий був, буде, як буде, а він сміливо висловлював завжди правду у вічі. Він закінчив Мукачівську гімназію, робив учителем народної школи в селах Сасівка, Сусково, Поляна, Солочин. З 1945 по 1975 рік робив директором Голубинської школи, де змагався, аби учебний процес у школі проводився на високому рівні. Був старанним організатором педагогічного колективу, зразковим учителем-предметником, любив учнів, школу, родне село, чистував односельчан. Це велика культурно-просвітня постать нашого краю. Много вчителів, много педагогів у нашому краї, але такий запам'ятаючийся образ, така ярка фігура, як Михайло Іванович, то є рідкісні особи. Він відрізняється, по-перше, тим, що не писав наукові труди, не писав педагогічні труди. Многі прославилися педагоги тим, що написали багатотомні наукові роботи. Він не писав наукові роботи. А так організував навчально-виховний процес, коли був і вчителем, і коли був 30 років директором школи, що він дуже розумно організував навчально-виховний процес так, щоб, як то було модно сказано, у комплексі воспитувати нашу молодь. І зато він, починаючи від того, що був первокласний вчитель, і як директор, і тим має відрізнятися, що має бути професіоналом, він має бути прикладом в тому, як вести уроки,
як поводити себе з дітьми, як поводити себе в колективі, то він був особистим прикладом. Ну і знав, що в школі кожен крок учня, кожен крок учителя – це є педагогіка. Як ти вступив, як ти вклонився, як ти повернувся, як ти говорив спокійно чи нервово, то все Михайло Іванович враховував. Ну, у нього неограничений запас енергії був, і інтелектуальної, і фізичної. Все встигав. І організувати фізкультурне життя в школі, організувати художню самодіяльність, організувати пошукову роботу дітей. Це все має бути притаманне і сучасному вчителеві. Бо вчитель не заробітчанин, вчитель не ремісник, а творець, вихователь людських душ. Крім освітньої роботи в школі, яку проводив він, як кажуть, з душою, велику роботу проводив у селі, мається на увазі культурно-освітню роботу і серед населення по ліквідації неграмотності. Ну, але найбільше він це робив завдяки художній самодіяльності. Де він працював до Голубинного, Сасівка, Солочин, Сусков, він скрізь організовував хорові колективи, драматичні. У нас тут на виставці представлена фотографія у Поляні 33-34 роки, як він там організував драматичний гурток. Фотографія вміщена у журналі «Наш родний край». Ну, а як прийшов у 45-му році в Голубин, зразу організував, учнівську самодіяльність, то звичайно, а організував у селі хорову ланку. Ну, особливо вже в 46-му, коли вже колгосп був утворений. Хор «Ланка» виконувала пісні народні, придумовував він багато таких цікавих куплетів для хорланки. І у 54-му році ця колгоспна хор-ланка виступала в Києві на республіканському огляді. Дуже успішно, такими словами закінчували вони свій виступ, що ми вам пісню заспівали, яку самі в полі склали, та ще краще заспіваємо, як ще раз тут побуваємо. І вони, як кажуть, ще раз побували там. У Києві знімали кінофільм «Співа Україна». І нашу хорланку, в тому числі і я в тому складі була, ми поїхали в Київ на зйомки цього кінофільму. Потім цю хорланку він перетрансформував на такий новий жанр, таку агітаційну культ-бригаду, яку назвав, зразу охрестив її «Голубинська ворона». З того часу «Голубинська ворона» крокує по нашим полям, зубці гострі, борони, виривають усі буряни. Мала великий успіх не тільки в нашому районі, але й в області. Про Михайла Івановича, про його колектив, цей Ворону Голубинську, писали не тільки наші обласні газети, районні, але навіть республіканські. І є у нас учительська газета, ця газета була профсоюзу СССР. І в тій газеті, були відомості про нашу Борону. Михайло Іванович дуже много уділяв уваги відродженню народної творчості, зокрема весілля. У нас зберігаються в музеї спеціальна папка, тут її можна побачити. Там зберігаються ті обряди, які він записав, причому записав у вигляді драматичного твору, так що будь-який там обряд чи звичай може будь-який колектив поставити на сцені, так як і він свого часу ставив. Ну і особливо таким популярним було весілля, яке знімали і на обласному телебаченні, і з Києва були тут. Поставив це весілля з колективом санаторію «Квітка полонини».
Дуже активно Михайло Іванович Молнар займався громадською роботою. Створена ним Голубинська борона була ізвісна на вшитку Україну. Предметно він займався проблемами народознавства як способу воспитання учнів, любові до побуту, звичаїв, обрядів народної творчості подкарпатського народу. Мудрость наших предків считав законом, за якими вони заповідали нам жити. Він вихований у гімназії на традиціях російської літератури, бо то була російська гімназія. І особливо йому подобався Лев Толстой своїм такими патріархальними поглядами на життя. І Михайло Іванович у такий спосіб у себе вдома облаштовував. У нього куток був обладнаний під народний стиль. У вітальні, там, де приходили гості, де була сама парадна кімната, там був такий куток. Німецька кудиля, ціп, лампа така висяча старовинна, рушники такі мамини, пілки. Ну, що таке було народне. А під стріхою у нього все висіли вінки з кукурузяними качанами і скрутці з пасуль. Значить, у такому, то він ціле життя так. Ну, а як пішов на пенсію, то пройшовся по селу, міркував, що то ще десь щось може знайти, і люди охоче здали йому то, що ще вдома зберіглося, десь там у стайні, у стодолі. Він то все у себе на горищі, на чердаку зробив музей. Музей, як кажуть, приваблював, але люди якось, знаєте, оттягалися, як кажуть, по-нашому, йти на квартиру до Михайла Івановича, бо він їх вів на горище, на то. Ну і була такий вже, як Україна стала незалежною. У школі я мала музей бойової слави, і так треба було якось, знаєте, потіснити той музей бойової слави. І я звернулася до нього, що кажу, і так, тобі незручно приймати тут людей, та передай то в музей. Він охоче передав то в музей. Ми відкрили другий відділ у музеї, краєзнавчий. Ну і так у музеї зберігається те, що він нам передав. Значить, це речі побуту, кросна, жорна, терлиця, ці глечики, кудиля, німецька кудиля, просто клубоки з нитками. Дуже багато речей, то він нам по списку так передав. Ну, а потім вже ми збирали різні документи про нього, різні фотографії. І так цей відділ у нас самий багатий у музеї. Сьогоднішнє наше зібрання говорить про те, що ми зібралися для того, щоб дійсно сказати про ту людину, яка багато своїх сил, знань, умінь, енергії віддала школі і віддала селу. Це про нього Павлович сказав: «Ми поорем, ми посієм, внуки будуть жати». Уявіть собі маленьку зернинку на долоні у Михайла Івановича, зважте її. Легка, а вже ж, мізерна і тиха причаїлась, і ніби грає з ним у піджмурки. А що далі буде? Чи добре вкинемо в добре зорану землю, чи не збагнувши таємниці, зерно в зерні викинемо? Та ні, не викинемо, бо його місія у тому й полягала, щоб сіяти розумне, добре і вічне у дитячих душах. Всупереч кепським обставинам життя здійснювати своє творче покликання. Бо перш за все він був учителем, а потім уже займав посаду директора школи. Страшенні 45-й рік, от діти вже розказували, напівзруйнована школа, вибиті шибки, і треба було починати навчання. 450 учнів у школі. Нема що одягнутися, нема що взутися, вбутися, але максимум сил було зроблено Михайлом Івановичем для того, щоб діти йшли у школу. За красні свої роки він створив многі учнівські та сільські хорові колективи. Є автором театралізованої «Свадьби на Свалявщині». Його книжка «Голубинські бувальщини» написана з файним чувством фіглі. У художній творчості майстер діалогу. Ще у 1936 році для постановки на сцені написав і надрукував п'єси про школьників «Злий Петро», «Дід Мороз і бабушка Зима», а в студентські роки друкувався у журналі «Наші стрімлєння», титульний листок якого і сам оформляв.
Має много публікацій у газетах «Белиць», «Фіглів», сценаріїв до агітбригади «Голубинська борона». Я хочу продовжити про Борону. Борона у 70-му році значить, завоювала звання народна. І цей колектив зараз існує. Керує ним молодий спеціаліст, Цианин Василь Васильович. Успішно виступають і зараз. Збереглося дуже багато матеріалів із тих сценаріїв, які Михайло Іванович складав, бо він сам складав сценарії. Дуже шкода, що не збереглися сценарії. Тепер тільки жінки, люди, які приймали участь, пам'ятають деякі куплети. А самі сценарії, значить, як там була ж і прозова частина, значить, то не збереглося, він якось не придавав тому значення, а дуже шкода. Добрий день вам, любі гості, наші щирі глядачі. Вас усіх вітаєм нині, ми сердечно, від душі. Хто прийшов на наше свято, ювіляра вшанувати, щастя зичить вам і добра. Голубинська борона! Борону по селах люди мусять мати, борону по селах люди мусять мати. Ей, ой, а в Голубині навчили співати. Має острі зуби, добрі лукають очі, має острі зуби, добрі лукають очі. Ей, ой, чесним голубинцям вона на помочі. Своєю практичною роботою Михайло Іванович створив своєрідний підручник, педагогічний підручник, складений із практичних діл. Я казав, що не наукові праці, не теорія, а та вся практика, яку він здійснював у школі, то тепер може служити хрестоматією для кожного нашого вчителя. Ну, чому то так сталося? Чому він став таким? Бо у нього життєве кредо заключалося в одному слові – любов. Любов до життя, любов до своєї родини, любов до рідного села, любов до школи, до дітей, до своєї професії, до культури нашого краю, до всього, що йому було близько до душі. Слово Божє учить нас, що кожному чоловіку дається талант, Бог розділяє таланти, і цими талантами має чоловік послужити народу своєму, нації. Михайло Іванович Молнар, століття якого з дня рождення ми празднуємо або вспоминаємо, показав нам примір, як має вести себе представник народу. Русин од русина. Воістину, слово апостола, яке предписується нам, помніть тих, котрі вас учили, помніть наставників ваших і споминайте їх у молитвах, бо вони вас наставляли. Тому ми, як потомки, благодарні потомки нашим предкам, русинам, приносимо їм з одного боку, як усопшим, молитву о упокоєнні в вічному світі, щоб їх Бог прийняв у вічні обителі за їх труди, за їх вірність народові, за те, що вони зберігали язик, культуру, релігію, що вони були світочами свого народу. З другого боку, щоб їх подвиг, то, що вони були не в легших условиях, чим ми, вони сокотили своє і нас тим і нині по смерті вдохновляють. Ми молимося за цього чоловіка, за Михайла Івановича Молнара, щоб Бог дав йому благословенне Царство Божие, щоб він у вічному світі за кожний вздох, за кожне слово, яке захищав наш народ і нашу культуру, нашу серцевину, щоб Бог зарахував йому во спасенні душі. Нам радо свідчити, що потомство Михайла Івановича, його родина, донині, внуки, правнуки, осталися вірні завітам своїх предків. Воістину, смерть блага для людей,
котрі прожили життя у спасенні душі і в інтересах свого народу. На Голубинській школі не тільки меморіальна дошка з написом Михайло Іванович, де він працював, і не тільки ми згадуємо про нього у дні ювілею. Ми просто вивчаємо його творчість. Ось тут у мене звичайний конспект мого уроку. Це є література рідного краю. І діти з задоволенням вивчають творчість Михайла Івановича, його збірку «Голубинські Бувальщини». Значить, для того, щоб підготувати перший урок, нам довелося попрацювати дуже багато. Ну, як це виглядає? Тут є на дошці література рідного краю, Голубинські Бувальщини, конспект уроку. Для того, щоб зібрати всі матеріали, я дітей поділила на групи. Одні були пошуковці, краєзнавці, артисти, художники, всі мали своє завдання. І тут ось, подивіться, чим ми користувалися для того, щоб підготувати про нього біографію. Це і антологія педагогічної думки Гомониля, Михайло Алмаш, Єрусинська педагогічна енциклопедія, Іван Поп, енциклопедія Подкарпатської Русі, матеріали Йосипа Долинича, літературна Свалявщина, де є брати-молнари, яку він нам люб'язно подарував, і маємо літературну карту Закарпаття. І спогади, можу так показати. Спогади написані від руки вчителями нашої школи, односельчанами. І тут дуже цікавим є спогад, де написано було, як Михайло Іванович грав в футбол, як він був нападаючим, за кого вболівав. Це мій перший сусіда. Ми з ним жили дуже дружно, частувалися все. Я дуже рада була, коли рано встану, він вже по Кертові, раненько встане, і вже там цоркать, там щось обрізує сад, там ходить. Приємно було уйти на двір і вже бачити, що він по дорозі собі ходить. Ну, як у нас кажуть у Голубинному, ми з ним на її в городині плаття вішали. Він був дуже строгий до уроків, до знання. Ми чувствували, що школою йде директор. То бувало, уйде з класу учень, увидить Михайла Івановича, так стояли, як ти, і не кивались ми головами. Так і ми се страшно бояли, що бо то йде директор. Ми чувствували, що то йде хазяїн школи. Бувало на географії у класі, оберне учня до карти, дасть указку і каже: назви, де є Сибір, де є Сахалін, де є Франція. І учень мав указку задом показати на точне місто. Не так собі махнути, а туй, бо дав указку по голові. Та так і ми стояли, і мах доки на точне місто не вкажеш, де се знаходить, то та держава. Раз узвав одного учня і каже: а які звірі водяться у Сибіру? А тот стоїть, не знає, що, а ззаду когось йому підказує, каже: миші. А він каже: миші. А Михайло Іванович каже: ага, та одна миш, а один пацкун кілько буде видно. А він каже: два. Ну, видиш, як путаний з оцінку став добре. Хотів би виразити вдячність тим всім організаторам цього мероприємства, тому що це є дуже велика справа. Це говорить про те, що ми не просто формально на словах забезпечуємо ту суть, про яку ми сьогодні говорили, яку ніс в собі Михайло Іванович. Приємно те, що ми це розуміємо, приємно те, що ми примножуємо це на конкретних ділах, і я би хотів виразити впевненість в тому, що ми і далі примножимо, розширимо більш широко, більш глибоко ці всі добрі справи, тому що то суспільство, ті люди, які вважають, чтять і вважають минуле, вважають своє минуле, своїх батьків минуле, не мішають з болотом так, як, розумієте, не обливають грязю, як зараз модно, то, розумієте, все обпаскудити, все затоптати і все спохабити. Тут цього приємно сказати то, що немає, тут є нормальний, здоровий глузд, є нормальний, приємний дух, той, який ніс собі Михайло Іванович. І я думаю, що не помилюся то, що ця школа, цей навчальний заклад, з якої вийшли ми,
і всі інші ті достойні люди будуть і далі примножувати ті хороші справи, розвивати і приносити тим самим щастя і добро. Михайло Іванович Молнар був прикладом чесного учителя, котрий стремився підняти на високий уровень образування, був вимогливим до себе і до других, цінував колектив досвідчених учителів. Його частували і уважали у селі. За пару днів до відходу у вічність він написав: «Радості й печалі, рідне голубине, з тобою ділю, бо тебе як матір, як свою колиску, як батькову пісню ніжно я люблю». Він любив жизнь у шитких її проявленнях, у співанках, фіглях, у художньому слові. Та й не чудо, що на вечорі пам'яті Михайла Молнара ісполнялися красні русинські співанки, діточки школи указували інтересні танці, звучали фрагменти з його фіглярських вулиць. Воістину, жиє добра пам'ять про того, хто любив людей і присвятив своє життя творчості.